Я знаю по собі, що сидіти просто в одному місці і дивитися на світ в одному ракурсі якось не цікаво. Просто народився і виріс насправді в дуже маленькому селі, і от таке бажання побачити щось глобальне, щось всеохоплююче, щось таке масштабне дуже. І от тому саме океан. Люди, які можуть подорожувати, які хочуть допомогти іншим, можуть знайти собі, так як, наприклад, ми з Іваном подорожуємо, так хтось інший може знайти іншу людину і допомогти їй в подорожах, таких нас. Тобто, можливо, буде це створений певна платформа, як сайт, де люди будуть між собою зв'язуватись.